Близько 10 років довелося чекати, аби дізнатись, як насправді жили козаки того часу на Запорозькій Січі. Відверто кажучи, умови спартанські, про Wi-Fi взагалі не йдеться, але все необхідне для того, аби поїсти, відпочити та владнати зброю, тут є. Це зменшена копія козацького курення того часу, розповідає старший науковий працівник Національного заповідника Хортиця Сергій Дударенко. І таких курені на Січі було максимальна кількість – 38 штук. Тобто це найбільша кількість будівель на Січі. Загалом в експозиційному варіанті будівля розрахована на кількість до 10 мешканців. В справжньому ж могло розміститися до 30 осіб. Це один із головних об'єктів історико-культурного комплексу Запорозька Січ. Чому? Тому що він, по-перше, відображає взагалі життя запорозьких козаків. Це виставка інтер'єрна. Тобто це, по суті, той курінь, відвідувавши який, відвідувач може познайомитися з життям козаків. Всередині курення – суцільний аскетизм. Праворуч – козацьке сирно, де чоловіки частувалися невибагливою їжею від курінного кухаря. На столі стоїть імітація однієї з найбільш розповсюджених страв того часу – тетері. З протилежного боку ви бачите помост, називався він піл. Це, так би мовити, таке ліжко для козаків. Тут вони могли відпочивати. Бачите, під голову клав хто що міг. Сумки, шапки, сідла. Ну і вкривався також своїми одягом. Далі, на жердках ось таких висять різні елементи козацького одягу того часу, а також елементи зброї. Більшість речей, які представлені в експозиції у курені, є реконструкцією, розповідає Михайло Чередниченко. Проте родзинкою є стародавній козацький казан, що стоїть на кабиці у сінях. Це археологічна знахідка. Спеціально для цієї експозиції його реставрували наші реставратори і ми виставили. Тобто цьому казану близько 500 років. Слід сказати, що для кочових народів, такими як і козацькі сусіди татари, нагайці, казан мав не тільки, так би мовити, утилітарне значення, але й своєрідне сакральне значення. Бо у кожного загону був от свій казан. Він начебто, крім знамені, також був казан. І ганьбою було, якщо вороги могли забрати цей казан. Тобто загон міг розпастись із цього. Співробітники історично-культурного комплексу заповідника довго вагалися щодо оригінальної назви курення, але згодом назвали його пластунівським. Тобто за цією назвою можна розповісти про специфіку цього курення, про специфіку тих козаків, які жили в цьому курені. Пластуни – це розвідники. Відповідно до цього можна робити певний бекграунд, певну історію про те, чим займалися козаки, які жили в цьому курені. Ідею створення інтер'єрної моделі стародавнього курення автори відпрацьовували останні 2 роки, каже старший науковий співробітник Національного заповідника Хортиця Михайло Чередниченко. У будівлі є фрагмент стіни, котрий демонструє, з чого саме будувались курені того часу, також є груба та оригінальна стріха. Від сьогодні побачити звичайний побут пересічних представників козацького війська відвідувачі можуть у вільному доступі. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.